І на сам кінець приємні новини. У Сочі Україна здобула перше золото на цьогорічній Олімпіаді. Буквально годину тому наші біатлоністки Віта Семоренко, Юлія Джима, Валя Семоренко і Олена Підгрушна вибороли для України перше місце, залишивши позаду росіянок і норвежок. Ті посіли, відповідно, друге і третє місце. Перемогу наші спортсменки отримали попри складні погодні умови. На Сочі опустився сильний туман і гонитву навіть хотіли відкласти.